Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дині 3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14. Кубок України у нас повертається, був він восени аж, а тепер 5 березня у нас матч з Говерлою, це перший матч, бо ще буде матч відповіді. Тут вийде склад якийсь такий, хто більш підготовлений в плані фізики. А тут те ж саме. Ну тут буде максимально другий склад. Бо у нас тут Метадон і знову Говерла. Тобто, ну, це буде цікаво, я бачу. З Говерлою грати за 2 тижні. Чи скільки там, 3 тижні, 3 рази. Так, ну і поїхали. Поїхали, давайте глянемо табличку. Бо ми не подивились після наших 2 перемог аж. І ми вже 5. Ми вже 5, 9 очок до лідера. 5 очок, до речі, Металюги програли. Програли. І 5 очок до Ліги Чемпіонів. Ну, а далі все йде однаково. Ліга Європи. Тут уже нічого не зміниш. Так, давайте, поїхали. Кубок. Через кубок також можна забезпечити собі Лігу Європи. Якщо ж тут все правильно зроблено в цьому патчі. Так, 19.45 нам пишуть. О, 22.00 тепер. А то писало 10 PM. Якийсь просто, ну я не знаю, що це. Як це так, патч, мабуть, як... Ну, добре. Добре, що хоч бігають гравці. І коли натискаєш певні клавіші, то вони хоч щось роблять. Так. Давайте, керівництво. Керівництво командою. Ну, Шовковський, так. Ну, це одразу треба міняти. Ой, не туди. Ну, добре. Груна. Ну, да у нас навіть не... Знову ці двоє. Добре, ліва ми випустимо. В напад, от прямо так. У нас не вистачає гравців просто для того, щоб... Для того, щоб просто змінити, я вже не кажу, логічно змінити. Так, ну тільки от захист трошки є. Селін, Тремулінас. Ну є варіант, звичайно, випустити Шевченка і Бущана. І ми їм скористаємось. Давайте подивимося, ой, а це Давайте подивимося, хто із них краще бігає. Так, це голкіпер. Так. Ого, дивіться, він нормально бігає. 60-69. У нас не кожен. Звичайно, я робив уже таке в FIFA. І не раз. І вони досить непогано грають. Оці гравці. Добре, нехай Тремулінас буде. І Гусєв також буде. Так, на всяк випадок посадим кого? Ельшараві. Ну таке. Таке, я не знаю, як ми будемо грати. Якось будемо. Аліїв, ідея. Аруна. Ой, Аліїв у нас, подивіться який. У нього... Він як Ультрас. Аліїв у формі Ультраса. Прийшов. Ну, такого я ще не бачив. Ні, я бачив таке в FIFA 11, коли сам вставляв обличчя багатьом гравцям і щось там... Неправильно прописалось, і там теж ультрас було. Ну ви подивіться, який він ефектний. Ух! Ану, я спеціально не буду клацати. Це треба його сфотографувати буде. Це супер. Ні, його, мабуть, не покажуть. Добре, ми заб'ємо гол, потім покажуть. Зате одразу його видно, подивіться, вон він. Аліїв. Спився настільки, що аж ультрас. Ну, дивіться. Ой-ой-ой, він 12-й номер, треба у нього забрати, бо 12-й номер закріплений за вболівальниками київського Динамо. Треба не забути у нього забрати номер. Хоча він як вболівальник зараз, він вже ультрас. І якраз, бачите, акція від київського Динамо, виграй один матч за клуб. Виграв Олександр Аліїв. До мого Івіда порушив правила, і треба ставати на стійку Аруна, як... Найбільший стає, але нормально. Там Олександр Шовковський. Браун ідеї.
Гусів? Ой, ну гусів взагалі бігати не можна, бо він і так втомлений. Селін. Мабуть, перший матч ми зіграємо. Постараємось хоч не пропустити. До речі, ще й у себе вдома. Як невдало так попалось. Що ще й у себе вдома граємо. Таким складом. Але другий. Я порахував, скільки разів я натиснув клавішу вибити. Це було десь разів 12. І вибив він, звичайно, з 12-го разу. І гармаш! Давай на ультраса! Ультрас! Ультрас! Ну, людина з народу. Що тут скажеш? Комусь жовта. Олександр Удрагович. У нас він постійно. Він як Серхіо Рамос. Постійно у нього жовта. Він і гармаша, до речі, йому можна було дві одразу жовтих давати, він і гармаша збив. Вестхем купив собі крутого гравця, я вам скажу, я звичайно про Алієва. Пам'ятаєте, що влітку Алієв, ой, як невдало, Алієв переходить до Вестхема безкоштовно. Ну і я навіть радий цьому. Краще він, звичайно, взимку одразу перейшов, щоб мені 35 тисяч повернули. Гусів. Гусів віддавав взагалі-то на Селіна, але... Але... М'яч пішов не туди. Михуляк. Щось в цьому роді було. Язерський. Язерський грає за Говерло. Трухін. Трухін. Трухін дуже технічний. Шовковський. Віддає на Тремулінаса. Тремулінас обходить свого опонента. Аруна. Ультрас. Ультрас. Віддає пас. Але... Але... На кореспондента, мабуть, його друг. Кореспондент. Давайте налякаємо голкіпера, ні. Йому все одно, яка там, яке там обличчя, чи є голова взагалі, чи немає. Так, це добре, що він ще з головою. Там міг же бути без голови взагалі. Гармаш. Віддає на ультраса. І... Ні. І Канде. Вукоєвич, на Селіна. Селін вирішив поводитися, і, до речі, у нього забрав м'яч Люлька, який в оренді грає. Належить він нам. І Канде. Знову ця людина в масці, Фантомас. Набігав, набігав на гравця Говерли. То я ж помилився при передачі. Гусев. Селін. Оп, стіночка з Вукоєвичем. І Селін віддає на Гармаша. Гармаш не на Фантомаса, а одразу на Аруна. Аруна! Зараз буде пробивати Аруна! Ух, який удар! Який удар від Лукмана. Подивіться. Удар в дальній кут. Не міг впасти м'яч. Показують нам Володимира Язерського. Щось на ESPN про нього розказують. Цікаво, що. Як він колись трохи не побився з... як... Ого, як у мене вилетіло з голови прізвище цього нападника динамівського, який прикольно танцював після забитого голу. Ох, я постараюсь згадати. Як же його там... Ну, одним словом, вони трохи не побили з Язерським. Бангура, згадав. Ісмаель Бангура. І після першого тайму 0-0. І в паралельному матчі Метадон грає в нічию з Зерею. Ідея і Фантомас розігрують. Фантомас, мабуть, не бачить через маску, що там гравець. Гармаш! Гармаш летить просто на крилах
І все, прилетів. Прилетів на крилах. Але заробив. Ау, це добре. Втримулі нас. Втримулі нас. Втримулі нас. І таке неочікуване рішення від Селіна. І Фантомас міг. Міг забрати м'яч. Шовковський. 5 сейвів. Чурілов. Чурілов. 0. Бо ми не б'ємо по воротах. І Канде! Тримулі нас. Тримулі нас. Вибив. Вибить. Правильно. Гусів. Ідея. Вука. Якось дивно вони тут головою в УПЛ б'ють. Драгович на... Ну тут Фантомас. Ну Фантомас якось... Таке враження, що реально він не бачить, куди бігти. Браун ідеє! Ідеє! Не добіжить, мабуть, Браун. Не добігає Браун. На жаль. Міг себе проявити, але, мабуть, піде на трансфер. Пуканич! Вже колись ми про Пуканича розмовляли, але ну що це таке? Ох, купа мала за кепсами, мабуть. Фантомас! Фантомас! Прекрасно! Прекрасно! І тут Гармаш! Ні. Не приймає Гармаш м'яч! Фантомас зачепився за іншого Фантомаса Брауна ідея. Пуканич. Бабир. Райчевич. Райчевич віддає. Тут Вукоєвіч. Куди ж він стрибає, цей Вукоєвіч? Міг пенальті. Заробити в наші ворота Драгович. Гармаш. Трирухін. Фантомас. Повертається і... Аруна. Аруна. Заплутався в своїх довжелезних ногах. Райчевич. Пуканич. Трохи не вибухнув Пуканич, але... І він в офсайді. Він в офсайді, ну. Гарно вийшли наші захисники. І невже це Пук... Так, це Пуканича замінили. Він почув, мабуть, як я коментую, коли він з м'ячем. Тремуліна зараз впаде просто від безсилля. 15 хвилин, да дограй уже. Звичайно, у нього може звести одну та іншу ногу. Особливо зараз, коли він забіг зробить. Хоча ні, у нього як у Фантомаса сил. І Фантомасіна! Зараз як вмаже! І ні, там рикошет. О, тут він взагалі ефектно виглядає. Я ж казав, пам'ятаєте? Добре, що він з головою, хоча б, ну, з дальнього ракурсу. От він, дивіться, він ходить бродить тут. Так, буде навіс. Навіс! Гармаш! Ні. Цурі. Цурі. Ой-ой-ой-ой-ой, хорош. Це хто? Аруна? Віда? Браун? Почав фінтити, але не закінчив, бо не вміє. Ну, навіс прекрасний, не туди. Гусів біжить з останніх сил, і чий аут? Наш аут. Скільки там? Скільки там? До кінця матчу. Давайте подивимось. Тут заміни. Що там? Селін. 5 хвилин. 5 хвилин дограють наші хлопці, я думаю. Ідея. Ідея. Гусєв якось вирішив, як останній матч, як благодійний, за дві команди одразу зіграти. Фантомас. От тут просто ефектний кадр. Фотогенічний, так, Алію? 79-та хвилина. Так, і хто це? Це Драгович так пробігає. І ні-ні-ні, пропускати не можна, і пенальті! Так, ні. Це, мабуть, штрафний. Я думаю, це штрафний. Це штрафний! І до мого Віда, бо тут Бекхеми всі. Ох, дурять! І треба вибивати. Ось так от, вибиває, і тут Фантомас! Фантомас! Біж...
Ну, таке. Райчевич, Райчевич! І подалі, але точно, і на цьому свисток робітла якийсь упоротий матч, якщо чесно, це все через Фантомаса. Це все через Фантомаса таке. О, Денис Гармаш кращий. Ну, подивіться, на Євгена Папунаїшвілі схожий. Металург Донецьк виграє у Зорі 2-1. І наступний матч у нас буде, не повірите, з ким. Хто там хоче, хтось там хоче зарплатню? Тремулінас хоче. Давайте подивимось, чи набагато він хоче підвищити собі зарплатню. Де той Тремулінас? Де він? Коли буде Тремулінас? Ось. А до речі, а отут немає оцих всяких, як там його, Петров там і Богданов? Ні, ну глюки взагалі супер. Мені так подобаються вони. Так, він на 10 тисяч собі хоче більше, ну добре. У нас є такі гроші. Ну що ж, ми купляємо таких гравців, що ж у нас немає 10 тисяч. Так, Гусів там уже на грані просто, але це ж тільки після матчу. Тремулін... О, невже, Джермейн Ленс. Джермейн Ленс, він буде з пластирем. Так, але вже на заміну він може піти. Ні, не буде він йти. Якби йому якийсь укольчик з веселяючої рідини. Якраз було б непогано. Давайте вмотивуємо. Ну, головне, що ми не пропустили у себе вдома. Прийняв контракт Тремулінас. І Джермей Ленс нам подзвонив і написав ще на пошту, що все. Все, медики дали йому добро на те, щоб грати. Але він не буде грати в наступному матчі, бо побережемо його. Ну як він може грати, якщо у нього пластир кольору шкіри от вісить. Ну ми поставимо його в стартовий склад, але потім замінимо перед грою, щоб поберегти його на метадон. Так, ну і все. Все, на цьому будемо серію закінчувати. От Ленс у нас взагалі, дивіться, з хрестиком. Ну нічого, він відновиться. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. На цьому все. З вами був Дині 3D. На все добре.